Привіт, друзі! Хочу вам показати класний трикотажний комплектик для дівчинки від бренду Carter's. Він складається з свитшотика та легінсів. Дуже класний свитшотик з ось такою класною кишенькою. Усі краї вироблені з еластичними манжетиками в складі 100% бавовни, комфортний круглий виріз горловини і всередині у нас іде легесенька махрова ниточка. А легінси йдуть без утеплення, вони легесенькі, бавовняні, з завуженого крою на пояс обмочці. Ось так виглядають, дуже класний вигляд. Прикольний комплектик, підійдемо для подаруночку, придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.